Доброго дня, друзі! Зовсім скоро Великдень, тому давайте прикрасимо це свято разом з нами. Ось таке в нас миле маленьке курчатко вийшло. А зараз ми навчимося робити великодні листівки для ваших рідних. А зараз ми зробимо космічні крашенки. Sorrows will be here by dawn.
А ви знаєте, що відбудеться зі звичайним курячим яйцем, якщо його залишити на 2 дні у склянці з оцетом? Давайте перевіримо. А ваші результати публікуйте у своїх сторізах та відмічайте акаунти академії та гімназії. Я впевнена, що у вас усе вийшло. Смачної Пасхи вам! Бережіть себе та своїх рідних та залишайтесь вдома. Бувайте!